Бойові побратими, військові моряки, щиро вітаю вас із Днем Військово-Морських Сил Збройних Сил України. Український флот має славну історію. І в часи Київської Русі, і в часи козацтва українці завжди демонстрували відвагу на морі. Після розпаду Радянського Союзу та під час буремних подій 2014 року підступний ворог намагався відібрати у нас військово-морські потужності. Але завжди є ті, хто бореться і не здається. Тож висловлюю шану всім українським військовим морякам, які зберігають вірність присязі та боронять нашу країну. Військово-морські сили України – це і корабельний склад, і морські піхотинці, і морська авіація, і підрозділи спеціального призначення. Це також всі, хто їх навчає та забезпечує. Імена героїв-моряків пройдуть скрізь століття і будуть жити у віках. З нагоди свята бажаю, щоб ваші очі дивились з надією в морську далечінь, а рідні обов'язково дочекалися вас з переможних походів. Бажаю, щоб у ваших домівках панували мир і добробут, а море дарувало лише приємні емоції та спогади. Слава Україні! Разом переможемо!